лежать, то це можна щось хочете сумітися. Оце ви дають безплатно собаку? Да, безплатно. А чого це? Добре діло, хочеться зробити. Заклик, купимось, залишок у нас, все, хай вони якісь хтось там немає розмови, який купить, візьме собі. У нас проходить акція «Відкладений хліб». Людина приходить, купує, залишає, а інша може прийти його безкоштовно взяти. Хліб чи круасан, чи булочку якусь. Люди то купують, залишають, але ще мало хто знає про це. Ну і скоріше всього, що люди просто соромляться і не можуть взяти, прийти безкоштовно цей хлібчик. Мене дуже вразила одна бабуся, яка прийшла, і вона була дуже щаслива взяти той хлібчик і від щирого серця подякувала. І чуть не сльозами вийшло з нашого магазину. Скільки ти будеш брати? А скільки можна взяти? Скільки хочете? Так? Що? Тобі можна взяти. Я тобі то, що ти тобі набрав, а я тобі візьму. Ото я тобі візьму дитинку. В аптеці багато ліку беру і больна я. Два рази в рік лежу в больниці. І гроші треба на все, їх бракує. Безкоштовно і хліба набрала зараз, бо нам дуже бідно.